З першого вигляду здається, що з ним начебто все добре, проте після ретельного огляду бачиш іншу картину. Всі його дерев'яні елементи вийшли з ладу і несуть ймовірну загрозу для малюків. Це один із майданчиків у Новобаварському районі. Замість дітей тут сьогодні комунальники. Замінюють та фарбують пошкоджені з часом елементи. Дають, так би мовити, нове життя ігровому комплексу. Наше підприємство займається ремонтом житлового фонду і також займаємося відновленням та ремонтом дитячих та спортивних майданчиків. За даною адресою мешканці звернулися на гарячу лінію з заявками про те, що дерев'яні елементи прийшли у невідповідний стан. Вони почали псуватися та руйнуватися. Тому ми вирішили за даною адресою провести поточний ремонт дитячого майданчику. Максимум розбираємо дерев'яні елементи, замінюємо на нові. Метал фарбуємо, приводимо у належний стан, щоб вони не представляли загрози для дітей та місцевих мешканців. Звісно, вважаю, що потрібно підтримувати, тому що в дітей і так немає садика, їм треба хоча б де-то проводити час разом. Тому так, потрібно хоча б піддержувати працюючий вид. Не дивлячись на обстріли, Харків продовжує жити, його продовжують прибирати, усувати наслідки обстрілів. Дивляться за дитячими майданчиками, хотілося б, звісно, чуть-чуть більше, щоб дивилися, тому що дітям це потрібно. Ну і все одно дивляться, от зараз дитячий майданчик ремонтують. Дякуємо. Це дуже важливо, треба, щоб лагодили і дитячі майданчики, і підстригали траву, щоб всюди було чисто. Прибирали, нам так потрібно. Життя є в Харкові. Ми живемо попри все, попри обстріли. Виходимо з дітьми, гуляємо, що робити. Таке життя. Пристосовуємося. Кожного дня пристосовуємося. Це наше улюблене місце. Ми в ньому народилися. І нам не хочеться нікуди уїжджати і покидати його. Нам віриться, що все-таки все налагодиться і буде все добре. І ми вистоїмо і будемо жити в нашому красивому Харкові. Він у нас дуже красивий. І з кожним роком він все красивіше і красивіше становиться. І я думаю, що війна колись закінчиться і все буде добре. Всі повернуться і будемо жити далі. З початку року нашим підприємством вже відремонтовано та пофарбовано 87 дитячих майданчиків. Ми коли заходимо, ми робимо це комплексно, відновлюємо усі елементи на дитячих майданчиках, і спортивні також фарбуємо. Це 87 дитячих майданчиків в 9 районах міста. А також ми знімаємо аварійність там, де дуже вони псуються і потрібно дуже швидко відреагувати. Вже відремонтовано близько 1000 елементів на дитячих майданчиках з початку поточного року. Намагаємося все робити дуже швидко, своєчасно, не затягувати з цим питанням, тому що це життя та здоров'я наших дітей, а ми любимо наших дітей, ми працюємо для харків'ян та для наших діточок. Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.